Привіт усім! Гортав я на днях OLX і замітив одне оголошення інтересне. Продавали металошукач Пірат. От такий ось дішманський, простий, за 250 гривень і рішив купити. Сьогодні перший раз я виїхав покупати з ним металолом, бо він більше нічого інтересного не бачить, цей металошукач. І дивіться, що я накопав. Так, це в відрі носю. Вже вхляв відро носити, трошки тяжке. Ще наскидав. Зараз накидаю. Це ще накопав металолому. Щось співає мені металошукач. Зараз другого кармана. Костелі. Коротше, копаю я біля залізної дороги. От такі находки тут. І ще одна находка в мене велика по металолому. Кусок снаряду викопав. Часів Другої світової. Зараз ми до нього підійдемо, бо я його лишив під стовбом одним сховав. Не хотів носити, бо він дуже тяжкий. Металошукач в мене такий простенький. Кажу, 250 гривень. Плюс 100 гривень доставки за нього. Там була трохи історія, як я його купляв, ну то не цікаво. Так, іду до снаряда і вертаюсь потихеньку назад. Відро тяжко носити, наче не повне. Таке 20-літрове відро, але більше 10 кілограм уже назбирав. Ще такий шматяр у снаряда є. Це я так собі думаю, що це снаряд. Ну, тяжка залізячка. Якось це все треба до машини дотаскати, а йти далеченько. Там десь Вова копає із свою Аською. Зараз підемо до нього, побачимо, що він нарив. Уже вечір, уже трохи вхляв, коротше переїхав на друге місце. Тут колись була свинарня на цьому місці. І от що відкопав, рельси від вагонетки, яка завозила їсти, сипала. Хотів витягнути, і нічого в мене не вийшло. А зараз розкажу чого. Бо вони йдуть аж сюди. Так. О, і тут кінчаються. І вертаюся назад. З другої сторони рейса і йде, бачите, аж куди сягнув. Я втішився, що такого металу доставав, його тут треба півдня відкопувати. Коротше, вона йде аж в самий край туди. Це треба якимось трактором рвати, швидше всього. Бо відкопувати це дуже довга процедура. Так, зараз по-бистрому покажу, що я сьогодні накопав. Ну, з металом. От таке одне відро і друге відро, тільки ввечері коло складу. Рельси не забрав. Лишу, думаю, на завтра. Там роботоньки багато. Зараз ставлю на веса. Так, це коло залізної дороги. 28 кілограм. Так. Це біля складу. Так, тут 5,5 відро, пів кілограма важить. І ще два таких. Ось диски, лопату. Знайшов. Так, 9 кілограм. 37 кілограм накопав я. 37 кілограм. Ну, половину металошукача відробив уже. За один підход. Такий, не дуже він мені нравиться, мілко бере. Кроме заліза нічого більше не бачу. Інтересно, я ще дуже добре бачу концерні банки. Старі, алюмінієві. Одне радує, що він не замічає цього. Фольги від сигарет. Оце хорошо. Так, на цьому все, поки.